цей виборець не відходить від Зеленського, навіть попри таку велику наявність провалів. А є таке поняття, як соромно зізнатися, от соромно зрадити. От їм чисто на людському рівні соромно визнати, що вони, напевно, можливо, трошки схибили в тому виборі, що вони повелися трошки не на те. Що цей віртуальний образ Голобородька, який їздив на ровері, не співпадає з реальним образом президента, який їздить на ленд-ровері. От їм соромно бути зрадниками. Вони відчувають, що якщо вони відколяться від Зеленського, якщо вони його попустять, вони якби будуть почувати себе зрадниками. А це є така, знову ж таки, емоційна, я наголошую, емоційна прив'язка до того, хто навіть, можливо, вже і не є твоїм кумиром. Тому, коли нема альтернативи, коли на місце чесного москаля українство не може висунути нікого чесного, а всі українці, які ходять, ну, які хочуть стати президентом, є абсолютно нечесні, ви приречені на чесного москаля до кінця терміну. Або доведіть, що він нечесний. Ну і ще одне останнє, що я скажу в цьому блоці. Жодних вимог. Жодних вимог вибори Зеленського не ставить до Зеленського. Тому він тримається. А я якраз їм, оскільки я дуже часто порівнюю виборця такого невимогливого, якогось негонорового виборця, який навіть не хоче тримати за горло свого обранця, я їх часто порівнюю з рибкою Гуппі. Знаєте, в акваріумі є така акваріумна рибка. Така маленька, файненька, блиститься, але в нього пам'яті, розумієте, 3 секунди. Рибка Гуппі живе 3 секунди. Вона пам'ятає лише те, що було 3 секунди тому. Вона наново починає жити кожні 3 секунди. Український виборець, він не пам'ятає далі 3 секунд. А я хочу якраз йому зараз перерахувати всі ті обіцянки, які давав президент, які не виконав. А може якраз до Гупі щось дойде? Я собі мушу взяти листочок з тими обіцянками, бо їх тільки багато, що я їх не запам'ятаю. Секунда.